На Прикарпатті вирувала негода. Пориви вітру, хуртовини та ожеледиця на дорогах. Найближчими днями синоптики прогнозують в області значний сніг, місцями пориви вітру та ожеледицю на дорогах. У посиленому режимі ще в досвід та 29 листопада розпочали працювати комунальні служби у Коломийській громаді. До слова, комунальники звертаються до водіїв не залишати автівки у нічний час на узбіччях доріг, щоб не ускладнювати роботу техніки. Більше про ситуацію на дорогах розповів Михайло Попелюк, керівник комунального підприємства «Полігон екологія». Подивились погодні умови. Бачили, що буде насувається циклон, підготували 7 одиниць техніки на ніч, загрузили її сумішами, і фактично вже ввечері вона вся була готова до роботи. А вже в 4 годині ранку вони всі виїхали, почали сипати, просипати. Десь місця, де були перемети, прогортали сніг, а де не було багато, просто ожеледиця посипали піщано-соляною сумішу. Посипали. Зараз знов техніка виїхала в місто, бо на дворі мінусова температура, вітер, і десь воно прихвачує. Інженера мої всі в місті і дивиться, і швидко реагуємо, куди треба відправити, щоб посипати, щоб не було ожеледиці. І готуємо зараз на наше ТГ ще вон суміш. Зараз будемо вести туди, як на Грушів, де підйоми, щоб могли там скористатися, де якби десь нечайно вже пішла, веземо туди на Кубаївку, то готуємо на такі місця, де є виїзди, підйоми. Зараз доготовлюємо ще декілька одиниць техніки, бо до кінця тижня передають такі погодні умови несприятливі, то ми ще декілька одиниць доготовлюємо, щоб ми були повністю готові для більших снігопадів.